нашого народу. Довго її приліжували і не давали їй розвиватися. Але діти, вона не сиділа мовчки, вона говорила, вона жила і розвивалася. І така вона красива, що хіба може людина забути свою рідну мову і не розмовляти нею? Вона прекрасна. І навіть у 1934 році на конкурсі мов наша українська мова зайняла, діти, перше місце разом з італійською і перською. І поділила пальму першості з цими двома мовами ще. Значить, італійська, перська і українська мова перші в світі, найкращі в світі по мелодійності, по красі, звучання. Така в нас, діти, українська наша рідна мова. І тому нам з вами її забувати аж ніяк не слід. Нам треба її вивчати, слухатися у її красу, у її мелодику, у те звучання. Ви кожен день говорите, але ви не прислухаєтесь до мови, правда? І ви, мабуть, не помічаєте, яка вона в нас гарна, а вона в нас чарівна. Моя найкраща в світі мова, і рідна, й мила над усе, чарівна, ніжна, світанкова, вона мене у світ несе, і відкриває все у ньому, і велич, радість, і красу, тож в цьому світі гамінком. Не наче весна.
краса і багатство в тобі. Кожен приходить до тебе напитися в радості, в щасті, у тихій журбі. Ти ж джерела і струмочка цвінкого, з лісу і поля, з квіток і роси, з лугу розквітлого, з неба ясного, з грому, з веселки, з світа, з краси. Хрестився, без свіча рівні мені звучить, у мові сонцем заіскрився, щоб у чудових звуках жити. Усе своє звучання має, все-все одягнуте в слова, у рідній мові все співає, пісок і камінь, і трава. Радістю щиро при ній.
може летітимо пташками. І у гармонії серце народу. Богу ми зберегли на свята. Маємо звуків своїх насолод. Ти найближче від Христа. Ціна мова – це душа народу. Його поезія і пісні, і казки. Оспівує він нею всю природу. Несе в своєму серці залюбки. Бо в ній усе, і рушники, світла, і хліб, та сіль, як гості на полі. Свята Мадонна, мати з діточками, і матір Божа вічний оберег. І верби, що схилились над водою, калина цвітці, в очі ніжний спів. Все те найкраще, що в душі народу, про що ріка намріяв, що любив. В садку вишневим засміялась хата, з дитям запах мати молода. О, мову, щира багата, в тобі живуть такі вірні, як ти треба, як повітря і вода, як хліб і сіль, як росяне світання, в тобі живуть такі п'янкі слова, любов і добрість треба для кохання. Ти вічна мова, щира і жива. Маргаріта, без царіти світові, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівне світ тебе на душі. Все розкриє і покаже, як правильно у світі жити. І стільки слів ще не збагнути, тобі приказок і порівняти, а мову знає чесно. Дякую.
Рим, в Рим. Так, дорослі, допомагайте дітям. В Риму, діти. Не ті слова, що ми вивчили, а тут самі слова. Значить, починаємо спочатку. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова. Ти від серця йдеш до серця і дзвониш, як те джерельце. Щира, світла і казкова, ніжна-ніжна. Петрускова. Ти багата і барвиста, і дзвінка, і рознаниста. І буденна, і святкова мова наша. Петрускова мова. І свята, і найрідніша, і для слуху найрідніша. І у тобі ясне світання, є любов, а є кохання. Правильно? Ти така ясна, чудова, мова наша безумова. У тобі глибінь кринична, ти близька для нас і звична. І весела, і завзята, ти дотепна і кризата. Молодці, молодці. Лагідна і терпелива, то сумна, то жартівлива. І скрометна, і лірична, і пісенна, і поетична. Дорога, а ще пречиста, то звичайна, то прочиста. Ти цікава, щедра мова, і відкрита, і загадкова. Молодці, і повільна, і блискавична, і звичайна, і фантастична. І щаслива, і нещасна, історична, і сучасна. Ділова, і виробнича, і відверта. Душу радує, вабить краса, бережімо природу і мову, світ навколишній, всі чудеса, що оточують зразу людини, як з'явилися тільки на світ. Не зривайте останню відину, від осені радості цвіт. Бережімо природу і мову, щоб найкращими бути людьми. Пісню мами її колоском, що вперше почули дітьми. Все робіть, щоб річки не міліли, і ліси не піснями звучать, і щоб мовою рідною вміли Україну свою співати. Молодець, сідай. Кірочка. Краса, хто втрачає тебе, той людина безлика, як пожухла трава, де не грає роса. Мова моя українська, чарівна, ми з тобою народ, йдемо до мети, краща з кращих у світі, неначе царівна. Ти живи у віках, понад світом лети, ми з тобою держава, звемось Україна, мову треба, як прапор над світом нести, бо ж без мови загине держава єдина, просто будемо населенням в світі іти. Віршів, розпівали багато пісень, а тепер ви мені, діти, скажіть ось що. Що у вашому серденьку залишилося в нашу рідну мову? Яка вона для вас мова? І скажи, Рома. Як ви думаєте? Це наша рідна мова. Рідна наша мова. А як ти ще? Найрідніша. Найрідніша. Ще скажи. Кохана. Кохана мова. Може й таке навіть буде. Скажи. Найпростіша. Яка? Найпростіша. Найдоступніша. Правильно, діти, він каже. Найдоступніша, бо вона рідна нам. Будь ласка. Чарівна. Чарівна. Ще. Колісткова. Так, ще? Мила. Мила. Ну ще, ще, кажіть. Так. Мелодійна. Мелодійна. Добре, скажеш потім, скажи ще. Колісткова. Так. Багата. Багата. Ще? Сокровенна. Сокровенна, діти, правильно, найрідніша, сокровенна. Так, ще, які слова запам'ятати? Щира. Щира, діти, бо вона не скривдить нас, вона наша рідна. Що? Солов'їна. Солов'їна, бо вона так гарно звучить, як соловейку на весні співає, правда, діти? Будь ласка. Кровіниста. Світанкова. Світанкова. От бачите, діти, які ви гарні сьогодні слова, як ви вивчили, як збагатили свій активний словничок. І, будь ласка, діти, слова чарівні. Звучайте, вживайте в мові кожного дня.
Як тільки рано прокинулися, очі відкрили і вітайте сонечко. Кажіть всім чарівні, милі, поетичні слова. Дякую вам всім. Дітки встали, повернулися до гостей, сказали до побачення. До побачення! А тепер встали і порядочку дуже тихо-тихо, бо скрізь тут уроки вийшли.